Сьогодні ми у гостях у людини, яка наважилася офіційно представляти інтереси сексуальних меншинств у Верховній Раді. Одну хвилинку, не зрозумів. Ну що? Що ви смієтеся? Ні, я серйозно. Хто сказав, що я офіційно представляю їхні інтереси? Ну, мені так сказали про вас. Та це дурня повна, ви що? Смієтеся? Це спеціально мої опоненти розповсюджують дурню всяку. Це мій друг сказав? Ну я вам кажу, що пошліть ви свого друга подалі. Це... Чекайте, я йому зараз позвоню. Ну дайте мені вашого друга. Я з ним поговорю. Вибачте, будь ласка. Остапе. А дайте, я йому подам. Зараз я йому дам трубку. Остап, доброго дня. Я Олег Ляшко, народний депутат України. От мені каже, що ви сказали, що я перша людина, яка представляє сексуальні меншини в парламенті. Ви підіграєте моїм політичним опонентам. Я не маю нічого проти